Макарів – селище міського типу за 50 кілометрів від столиці. Тут йшли одні із найважчих і найважливіших боїв у ході оборони Києва. Взяти Макарів для окупантів було надважливим завданням, адже це відкривало перспективу оточення Києва. Заходили вони всі з півночі. Там їхні на півночі, на околицях, північних околицях Макарова були їхні позиції. Так само вони пробували просуватися на північний захід, брати місто в кольцо. Цей населений пункт вони хотіли взяти для того, щоб оточити Київ, відрізати зі сторони Житомира, я так розумію, щоб нашим військам було якось складніше в Київ постачати провізію, тил, щоб не доходив. І навпаки, не взявши Макарів, російські війська самі опинились під загрозою оточення. Це одна з причин, чому вони змушені були втекти з-під Києва. За поширеною сьогодні у ЗМІ інформацією, Макарів російським військам вдалося окупувати. Однак це неправда. Протягом березня, коли російські війська намагалися прорватися до української столиці з північно-західного напрямку, Макарів був місцем активних боїв. Росіяни декілька разів заявляли, що повністю взяли цей населений пункт. Втім, під повною окупацією Макарів так ніколи й не був. Про те, якою насправді була ситуація з окупацією Макарова, нам розповів селищний голова Вадим Токар. Макарів ніколи не був окупований повністю. На четвертий день війни, це 28 лютого, підійшли російські колони на околиці Макарова і почали базуватися навколо міста. Спочатку ми були в оточенні близько 4-5 днів, точно не пам'ятаю, поки не підійшли основні сили Збройних сил України, які відбили декілька населених пунктів, пробили нам один коридор, через який ми почали отримувати гуманітарну допомогу, через який ми почали отримувати в тому числі боєприпаси, боєкомплект, зброю. Протягом часу, коли велись активні бойові дії, коли у нас була активна фаза оборони, росіянами було захоплено, тимчасово окуповано тільки 2 мікрорайони Макарова. Це десь 10-15% від загальної площі міста. Зайшовши лише на короткий час в частину населеного пункту, окупанти тут, як і скрізь, проявили максимум професіоналізму у тому, що вміють робити на війні найкраще – у мародерстві. І вирвали двері з усім. Із коробкою, все, з квартири повиносили. Навіть ватні одіяла, і посуду, і все, мікроволновки, мультиварки, що було, все повиносили. Як вони ще не витягли меблі важкі, оце такі. Аби захопити селище, окупанти доклали максимальних зусиль, б'ючи по населеному пункту з артилерії, танків та мінометів. Обстрілювали селище нещадно, зруйнували вщент безліч будинків мирних мешканців, поцілили в лікарню та будинок селищної ради. Перші злетіли ось тут 3 дома. Потім мого брата дом. Це є гараж і машина, там все. Вони в погребі сиділи. Їх за малим Богом не завалило. Машина взяла огонь на все на себе, і вони вилізли туди. Через деякий час ще один удар удав, і хата загорілася повністю. Не залишилось нічого. Боя був дуже жорсткий, тому що прильотів дуже багато було. Частину хати спас горіх цей, його немає вже. А так фронтон весь під заміну, вся криша під заміну, вікна, двері, все повністю. Вели бої, там кирпичний є і новий посілок, бо це звідти воно все йшло. Так то видно, одна міна впала, вон там в заборі ще одна. Зайве говорити, що серед будинків мирних мешканців, а особливо під стінами лікарні, ніяких військових об'єктів не було і не могло бути. Селище це зазнало знищили майже половину інфраструктури. Вони просто насипали сюди артилерію, потім вони зайшли сюди буквально на півдня. Просто розграбили все, що могли, винесли з цього міста. І вийшли назад на свої позиції на околиці міста і продовжували так само артилерійські обстріли. Що військових об'єктів в цьому селищі немає, нічого такого, якоїсь важливої інфраструктури також немає.
Значні руйнування селища супроводжувались і жертвами серед мирного населення. Гинули люди також і від того, що окупанти регулярно розстрілювали авто цивільних, які намагались евакуюватись. За час боїв за Макарівську землю, я кажу не лише зараз про Макарів, я кажу зараз про всю територіальну громаду, ми маємо вже підтверджених понад 170 чоловік, це цивільних. Як правило, у нас на нашій території це розстріляні цивільні авто, які намагалися покинути тимчасово окуповану територію і виїхати на підконтрольну Україні територію. У мого сина друг не спів він утікти, скритися у погріб, його убили і заховали під хатою. Важко розказати, під хатою кульки, під вишки. Мати з дітьми вспіла, це мого друга. Вони з дитинства росли. І багато таких случаїв, що люди не встигли поховатися, яких повбивало ради суду до Почапаєва, там зараз вона житня, це туди далі. Там на ходу їх. Це все. А так все. Бачите, самі знімаєте, бачите, скільки людей постраждало, скільки побито, скільки всього. Кому є вернутися, а кому нема вернутися. Нема домівок. Дуже жалко. Макарівська громада, крім Макарова, ще 48 населених пунктів, 19 з яких були окуповані. З цивільними в цих селах, як і зрештою в кожному населеному пункті, куди прийшов руський мір, окупанти поводились по-звірячому. Ми маємо підтверджені факти. До прикладу, можливо, ви вже чули про цю історію. Було закатовано і по-звірячому вбито сім'ю старости села Матижин. В Андріївці ми маємо підтверджений факт зґвалтування з подальшим вбивством. В Макарові ми маємо підтверджений факт зґвалтування. Знаходили тіла, в яких були зав'язані руки, які стояли на колінах в таких позах і захоронені, тому що, наприклад, по Андріївці таким чином було вбито двоюрідного брата старости населеного пункту Андріївка. І орки не давали довгий час його поховати, і в зв'язку з цим тіло, вибачте, заклякло, і вже мусили ховати його в тому положенні, в якому воно є. Фактично, на наступний день після того, як ці території було звільнено від російських військ, сюди почали повертатись мирні жителі. Сьогодні у самому Макарові вже попрацювали сапери, проте на околицях ще може бути небезпечно. Подарунки від так званого братнього народу тут знаходитимуть ще довго. Зараз здебільшого в самому населеному пункті безпечно. Околиці поки що інженерні підрозділи проводять ще розмінування, продовжують проводити, тому що об'єми дуже великі. Це за один день не робиться. Це навіть за місяць не зробиться, воно ще буде довго. Всі вони, я так розумію, вони мінували всі підходи до себе, російські війська. І зараз це дуже багато мін. Так, на днях так само підірвалась бригада працівників РЕСа, на жаль, з одним загиблим. Ми ще довго будемо відчувати ці відголоски. При обороні Макарова першими на його захист зі зброєю в руках стали саме місцеві жителі. Їм вдалося стримати наступ російських окупантів і давати гідну відсіч ворогу до приходу основних частин Збройних сил України. Але сьогодні, каже селищний голова, ще існують проблеми з юридичним оформленням подвигу цих людей. Певна проблематика з документальним оформленням цих людей. Чому воно полягає? Закон про основи національного спротиву був прийнятий наприкінці 2021 року, вступив у дію лише з 1 січня. І, звісно, процедурно, наскільки мені відомо, жодна громада в Україні не встигла оформити належним чином ДФТГ. І таким чином в мене відбулася така ситуація, що люди зі зброєю, ризикуючи життям, а деякі хлопці навіть втратили своє життя, боронячи нашу Україну, боронячи нашу столицю, зараз не мають ніякого підтвердження, що вони тут перебували і, відповідно, не можуть претендувати їхні сім'ї. Я говорю зараз в першу чергу про загиблих. Їхні сім'ї на сьогоднішній день не мають юридичного підтвердження, юридичного статусу своїх загиблих родичів. Для того, щоб отримати гарантії, передбачені цим законом, відповідні компенсації від держави. Але ми над цим працюємо кожен день. Ми шукаємо шляхи вирішення, ми проводимо консультації на найвищих рівнях владних кабінетах, і цей процес рухається, але доволі повільно.
Віримо, що найближчим часом проблема гідного пошанування цих людей зі сторони держави буде вирішена. Адже селище Макарів стало одним з тих рубежів, де наші захисники стримали і прогнали окупанта, не даючи йому захопити столицю. Навіть фактично оточивши селище, окупанти не змогли зломити спротив його героїчних захисників. Через більшу віддаленість від столиці, ніж інші міста і села околиць Києва, де йшли бойові дії, Макарів порівняно рідко відвідують журналісти. Але героїчні і трагічні події, які сталися тут під час битви за Київ, варті найширшої уваги і розголосу.